таблиця. Турнірна таблиця чемпіонату. Давайте подивимося, хто на чому стоїть перед останнім туром 2017 року. Отже, Шахтар плюс 4 перед Динамо. Залишилося Ворскла, Верес, Олімпік, Зоря 24. Зоря на 6-й сходниці, Маріуполь 20, але без грою в запасі. Олександрія 18, Зірка, Чорноморець, Карпати, Сталь. Ну, така от ситуація. Я думаю, що по-іншому собі уявляли ситуацію, Юрій Миколаївич. Для себя лично, да, я думаю, что, ну, что делать, что есть, то есть. Надеюсь, что мы выйдем из этой ситуации. Чорноморець, Зірка, Верес, Карпати, Маріуполь, Сталь, Олімпік, Ворскла, Олександрія, Динамо, Зоря, Шахтар. Оцей поєдинок, який передаватиме нашій програмі. У вас Атлетик і Шахтар. Юрій Миколаївич. Ну, є дві ігри, здесь я вижу. Олімпік, Ворскла буде така весела. А Зоря-Шахтар! А Зоря-Шахтар, це буде понятно, що... Я просто вам що хочу сказати, що ми вам бажаємо успіху в двох наступних поєдинках, тому що вони будуть дуже складні, ми вдячні за те, що ви, в принципі, у нас ніколи так люди особливо не приходять перед таким відповідальним поєдинком.